Вітаю вас, шановні глядачі, і запрошую на зустріч із народним депутатом України Олексієм Кайдою. Вітаю вас, пане Олексію, у нашій студії. 43-39-00, телефон студії, якщо у вас є запитання, будь ласка, телефонуйте. Пане Олексію, сьогодні питання номер один в Україні, і ми не можемо не розпочати розмову, власне, з цього, підписання угоди про асоціацію України з ЄС. Чи варто, чи є шанси? Сьогодні ми в такій цікавій ситуації, чекаємо вівторка. Що він нам принесе, чи варто його чекати, чи вже зрозуміла ситуація, на вашу думку? Я на одному з етерів, одного з центральних телеканалів, заявив про те, що зараз продовжується гра, розпочата на Банковій, продовжується гра, яка називається «Подзвони другу». Знаєте? І, власне, цей друг, який сидить, ну, в лапках, сидить на Банковій, і всі чекають, коли ж він подзвонить до своєї фракції, партії регіонів, і вони проголосують за, скажімо так, за законопроект, який дає можливість відправити Тимошенко на лікування за кордон. Чим, власне, зробить наступний крок до наближення до Європи, або, скажімо так, до наближення, до підписання угоди про асоціацію. Прекрасно всі бачать зараз, хто слідкує за тими перипетіями. Це вже, знаєте, стало як мильна опера в свій час, на початку 90-х, коли запускали ті всі там «Багаті плачуть», знаєте, або там «Санта-Барбару». Ту. Чекаєш кульмінації? Так. А воно все нема. Тягнеться і тягнеться. І коли вже, пригадуйте, до опозиції закидали, що, ну от, ви не хочете, бо ви затягуєте. Опозиція сказала, ми готові підписати, нехай президент підписує помилування для Тимошенко. Тоді, скажімо так, президент відправив м'яч на поле Верховної Ради. От нехай Верховна Рада ухвалить закон. Тоді почав звинувачувати опозицію, немає законопроєктів. Подав тоді позафракційний депутат Міщенко перший законопроєкт. І опозиція каже, ну, ми готові голосувати за цей його законопроєкт. Представники партії регіону сказали, ні, він поганий законопроєкт. Потім з'являється Лабунський і партія регіону каже, от Лабунської хороший законопроект. І опозиція каже, ну добре, нехай буде, ми і за цей готові проголосувати. Ні, там ще якийсь законопроект. Потім вже дійшло, вже подали законопроект за підписами трьох лідерів опозиційних сил, за підписом Тягнибока, Яценюка і Кличка. Подали, будь ласка, вам вже четвертий варіант. Партія регіонів знову починає оце крутити, каже, ні, давайте ми от будемо все-таки спочатку ухвалимо законопроекти, які стосуються прокуратури і виборів. Опозиція показала, що може йти на компроміси. І опозиція погодилася. Які би це, ну, знаєте, щоб ви собі уявили, в принципі, за оці законопроекти, які подані адміністрацією президента про прокуратуру і про вибори, ну, ніби євроінтеграційні. Тобто, що вони роблять? Вони гарну плашечку роблять, гарну назву, подають ніби євроінтеграційні, а суть цього закону, це є жахливий. Просто жахливий, це є, буде законопроект, ну, з часів, напевно, десь, не знаю, там, Сталіна, Берії, але опозиція каже, добре, ми готові проголосувати. Тому що ми ставимо на шальки терезів. З однієї сторони євроінтеграція, з другої оці недолугі, нездалі закони. І ми розуміємо, що євроінтеграція є перш за все. Що потім закони ми можемо змінити. Ми внесемо зміни в них, десь поправимо. А от євроінтеграцію, якщо ми зійдемо з цього шляху, ми вже назад можемо не повернутися. Бо якщо на 180, то нас в обіймах, в своїх лищатах чекає Москва. Відповідно, опозиція пішла. Пішла на те, щоб проголосувати. Ми проголосували в першому читанні законопроект про прокуратуру і законопроект про вибори. І кажемо, давайте, позачергову сесію. Вчора була позачергова сесія. З'їхались депутати, кажемо, голосуємо. В залі були присутні Пет Кокс і Олександр Квасневський. Вже черговий раз. Бо спочатку їм теж розповідали, що, бачите, опозиція валяє дурака. Ну, коли вони подивилися, в чому річ, і вони кажуть, ну ми тепер розуміємо, звідки дує вітер і хто має натиснути кнопку ту зелену. А кнопку, ще раз кажу, мають натиснути на Банкову. Що ж в цей час Банкова? З Банкою президент їде спочатку в Сочі, 5 годин невідомо, про що розмовляє з Путіним. Зараз знову летить десь там в Москву чи ще кудись, знову розмовляє з Путіним. Країна не знає, про що він говорить, про що він домовляється. І ми розуміємо, що євроінтеграційні процеси, враховуючи навіть риторику депутатів від партії регіонів, того самого спікера там Олійника, Богословського і інших, ми дивимося, що риторика починає мінятися. Змінюється інший бік. Азаров, який спочатку розповідав про те, що ми
йдемо в Європу, зараз починає говорити, да, ми йдемо, але ж ви розумієте, треба 130 мільярдів євро для того, щоб переналагодити наше виробництво під стандарти Європи, а це от протягом 10 років. Вже десь почав поговорювати, що давайте відкладемо євроінтеграцію десь на рік часу. Тобто ми бачимо, що знов повертається той маховик назад і відмотується час в ту точку, з якої ми вже вийшли. А наступний крок – це буде Москва. Дуже несподівано євроінтеграційний напрямок прийняла Партія регіонів в якийсь момент. От вони вагалися, між чим прийняли. Це була гра. Що це було? Я думаю, це була гра. Я думаю, це була гра, коли Янукович почав просити гроші в Москви. Йому кажуть, без проблем ми дамо, але от ті газові контракти. Виконує. Ті самі харківські угоди, чого ж їх партія регіонів не згадує, пригадуєте, коли вони казали, проголосуємо харківські угоди, і тоді зразу газ буде дешевше, і так далі, там різні, там цілий величезний перелік. Цього не сталося. Їм кажуть, добувайте той газ, вірніше, вибирайте той газ по повній програмі. Ми розуміємо, що ми так до краху країну доведемо. Відповідно, Янукович звернувся до Європи. Ті кажуть, нема питань, каже, ми дамо вам кредити. Ми цього чекали. Ми чекаємо, давайте йдіть до нас, все, нема питань, наші банки будуть відкриті, але ви хочете в Європу, тоді ми ж вас не тягнемо. Ви хочете в Європу. Тоді, будь ласка, виконайте оці умови. Треба відмінити вибіркове правосуддя. Треба відмінити, знову ж таки, ті політичні репресії, треба змінити закон про прокуратуру, треба відмінити вибіркове виборче право, треба відмінити вибіркове, перепрошую, народовладдя, в тому числі і місцеве самоврядування. Давайте ухвалюйте ці закони, і, будь ласка, ми готові прийняти, дамо, скільки необхідно вам кредити, само собою, під людські кредити, маю на увазі під людські такі відсотки, знаєте, нормальні. Відповідно, почали думати, де, куди. І пригадайте, як Москва зразу дала реакцію. Сирні війни зразу цукерки. Почалися, цукерки, так, зараз останні фури стоять на кордонах. Оце нас чекає, якщо ми будемо далі перед Москвою плазувати. Якщо вирішено чітко йдемо в Європу, хоча, знаєте, як лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок сказав, нам не треба туди йти, ми є в Європі. Єдине, що ми повертаємось в наш дім. Це є наш дім Європи. Ми хочемо туди зайти. Єдине, що от, власне, перед тими дверима лежить така колода, яка називається Партія регіонів і президент Янукович. Якщо ми розглянемо такий сценарій, що от не буде, не приймуть нас цього разу, а що далі? Коли, чи зможемо ми найближчим часом потрапити туди? Там є спеціальна процедура, коли ми ще потрібно зачекати. І кажуть, що Європарламент через рік буде не до нас. Знаєте, на вашу думку. По-перше, дійсно, Європарламенту буде вже не до нас, бо у них вибори будуть. Так, в них свої будуть. Будуть певні нюанси. Я думаю, що якщо ми зараз от не підемо до Європи, ну вже потім може бути пізно. Тому ми будемо на 24 листопада закликати три опозиційні сили. В Києві збирають величезні мітинги, вічі по всій Україні для того, власне, на підтримку євроінтеграційних процесів. І ми очікуємо, що все ж таки здоровий глузд переможе. Тому що, ну, знаєте, відступати нема куди, за нами Москва. У нас є глядач на зв'язку. Добрий вечір. Прошу ваше запитання. Добрий вечір. Добре. Пане Олексію, вітаю вас в ефірі. Бажаю всього найкращого, а головне твердості всім опозиційним силам. І як ви вважаєте, чи доцільно було би не у вихідний день 24-го слухати людей, а тоді, коли Верховна Рада, і ви би нам помогли заблокувати Верховну Раду і заставити їх проголосувати за всі закони євро, так як це було в 91-му році за акт про незалежність. Дякую. Дякую за запитання. Знаєте, ну, дане питання обговорювалося в середовищі опозиції, і чому вибрано, власне, і неділя, можна зібрати більше людей, тому що це, власне, це вихідний день. Бо в робочий день дуже багато людей, особливо киян, є на роботі. І, власне, ми от бачили, маючи досвід пікетування Київської міської ради, ми бачимо, що в буден день, ну, дійсно тяжко, людей підтягнути. Люди законосудняні так, само собою, так. Люди є на роботі, студенти на навчанні, а, власне, в такі, це ж не те, що, розумієте, ми ж не збираємося штурмувати там Верховну Раду там, чи адміністрацію президента. Ми висловлюємо позицію. Тобто, якщо ми говоримо про європейськість, відповідно, ми повинні демонструвати нашими діями європейськість, європейські кроки. І, власне, ми будемо показувати те, що ми прагнемо зробити. Але, я кажу, я ще маю все ж
таки останню десь надію, що 19 числа, в наступний вівторок, ми будемо розглядати питання. Тим більше, що сьогодні засідала робоча група, яка, власне, опрацьовує законопроект по можливості лікування Тимошенко за кордоном, і вже погод на 90%, тобто ви уявляєте, опозиція йде на компроміс, 90% правок, які давали Головне експертне управління Верховної Ради, опозиція погодилась на них. Крім того, опозиція погодилась на правки партії регіонів про те, що ув'язнений зобов'язується, пише письмове зобов'язання, повернутися після лікування, і лікування відбувається за рахунок цього ув'язненого. І на це пішли. Тобто, І Тимошенко на це погодилось. Так, і тепер ваші кроки. Угу. Дайте голоси. Розумієте? От ми хочемо подивитися, чи до вівторок це буде. У нас є голос глядача. Добрий вечір. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка, ваше запитання. Пане Олексій, слава Україні. Героям слава. Це Почаїв Семенишин Микола Григорович, член Конгресу українських націоналістів. У мене до вас таке питання. 164-й виборчий округ, де Почаїв входив, в нас пройшов Михайло Головко. Перед виборами був привезений по грудя Степана Бандери, нашого національного героя. По сьогоднішній день підприємця в кутку поріз бур'яном і мохом. До якого часу ви мені дайте відповідь? Давайте, дякую, пане Микола, за запитання. Давайте я узнаю, яка дійсно там доля і ситуація, чи там видані відповідні дозволи місцевою радою, бо, розумієте, ніхто ж не буде встановлювати самочинно пам'ятник або пам'ятний знак. Відповідно, дайте мені трошки часу, я виясню ситуацію, яка зараз відбувається, там, і тоді можу вам передзвонити, я думаю, що контакт залишиться. Залишіть, будь ласка, ще раз перетелефонуйте, залишіть номер контакт, щоб можна було з вами зв'язатися. Дякую. Вже більше року ви у складі фракції, працюєте в парламенті. Як вам працюється? Якими досягненнями загалом може похвалити Свобода? Ви вперше у парламенті, ваша політична сила. І як працюється вам особисто? Що вдалося вже зробити? Знаєте, у нас ухвалено рішення ще давно, ще довше до Верховної Ради, тобто коли потрапили перші депутати в органи місцевого самоврядування, то в обласні ради, в районі, в міські. Була мета. І в партії було ухвалено рішення, що ми звітуємо. Через рік, через два, через три. Тобто ми постійно звітуємо перед нашими виборцями за ту роботу, яка зроблена. І це Свобода завжди робила. І в Тернополі, в тому числі, і обласні депутати виходили разом зі мною, як головою обласної ради. В Берзілі тоді відбувалися звіти, зараз відбуваються звіти. І в середині грудня, знову ж таки, буде величезний звіт депутатів Верховної Ради, не тільки від Тернопільщини, загалом депутатів від Верховної Ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», депутатів обласної ради, міської, районних рад. Тобто, я думаю, так само, що ми, напевно, візьмемо Березіль, зорендуємо і будемо відкрито звітувати перед всією громадою. Я думаю, що і голова Всеукраїнського об'єднання «Свобода» приїде в Тернопіль, він дуже любить наше місто, і ми будемо якраз розповідати. Натомість, я можу таки зробити, знаєте, як авансовий звіт, і розповісти про те, що фракцію Всеукраїнського об'єднання «Свобода» на сьогоднішній день вже зареєстровано близько 500 законопроєктів і проєктів постанов Верховної Ради. Тобто, близько 500 законодавчих ініціатив вже є в Верховній Раді. Інша справа в тому, що провладна більшість не, скажімо так, дуже рідко дає якісь наші законопроєкти в порядок денний. Однозначно, що ми намагаємося все одно вплинути на ситуацію, бо, знаєте, вони навіть що зробили? Зробили так, середа – день опозиції. Поставили в законопроекти в середу, і вони практично в партії регіонів, там десь пів фракції є, вони не голосують, тобто явно зриваються ті всі законопроекти, які подає опозиція. В тому числі ряд законопроектів, які стосуються мораторію на закриття шкіл, мораторію на закриття лікарень. Тобто вони просто нагло не голосують за ці мораторії. Крім того, не голосується за відміну тої ж самої пенсійної реформи і ряд важливих питань, які опозиція пропонує, соціальних питань, навіть не політичних, соціальних, в першу чергу, питань для покращення якраз життя наших людей. Але, знову ж таки, Свобода, ви пригадуєте, як спочатку засідали мудрі нібито політологи, розповідали, Свобода, то от бачите, вони тільки паркани можуть зрізати, вони тільки битися можуть, але натомість близько 500 законопроєктів. Я особисто подав 28 законопроєктів і проєктів постанов, які стосуються різноманітних сфер життя. Це і ліквідація
дефіциту пенсійного фонду, це і питання, які стосуються місцевого самоврядування, це і питання, які стосуються соціального захисту, тобто ряд законопроєктів, які є надважливі. Крім того, от сьогодні я вже провів 10-й прийом громадян, було прийнято за цей рік близько 500 людей, тисячу депутатських звернень, 21 депутатський запит. Чому тільки 21? Бо у нас тільки ті, які встигають зачитати. Це, наприклад, раз на коли пленарний тиждень, тоді в п'ятницю зачитуються депутатські запити. І депутат може подати не більше двох на раз, але, знову ж таки, не встигають завжди зачитувати. Але 21 депутатський запит, це є 8 разів виступав з трибуни, 67 разів з місця. Ну, тобто, я не є той депутат, який просиджує там чи протирає штани, намагаюся десь дійсно активно відстоювати інтереси і Тернопільщини. Мною направлено ряд депутатських запитів на прем'єр-міністра в першу чергу. Чому на президента? Скажу, знаєте, чому депутати мало готують на президента? Бо його треба надсилати більшістю голосів. Тобто спочатку йде підтримка 150 голосів, а 226 про направлення президента. У нас більшості немає, відповідно, ні один закон проєкт, який йде від опозиції на президента, не підтриманий. Що таке, що підтримано, розглянуто, і це ваша перемога? Що підтримано, то розглянуто. До речі, дуже цікаво сталася ситуація з законопроєктом, який запропонував, скажу так, багато законопроєктів є авторськими. Тобто декілька чоловік, декілька авторів пишуть законопроект. Знаєте, дехто навіть з представників засобів масової інформації каже, що недолугі, сам не можеш написати. Є надзвичайно такі, скажімо так, складні законопроекти. Одна голова добре. А декілька краще. Так. Відповідно, само собою сідає група депутатів, знаєте, проводить мозговий штурм, думають, як краще це зробити, і видає якраз на гора законопроекти. Дуже дивно, але підтримував профільний комітет. Підтримав законопроект про пропорційний розподіл субвенцій, державних субвенцій місцевим громадам. Бо, наприклад, за минулий рік на Тернопільщину 0 направили коштів. Натомість, наприклад, там 40% всіх субвенцій пішло на Донецький. Я розумію, кажуть, от там більше людей, там 9% проживає в Донецьку, але ми розуміємо, чому. Там свої люди, там свої накатані схеми, свої фірми, і прекрасно, дуже гарно можна відмивати кошти, відкатувати. Але законопроект цей підтриманий всіма представниками всіх фракцій. Як опозиційних, так і регіонних комуністів голосували. Mm-hmm. Підтриманий мій законопроект про заборону, так само, євроінтеграційним комітетом, тобто комітет з питань євроінтеграції, бо левова частка законопроєктів проходить через цей комітет для того, щоб визначити євроінтеграційний, не євроінтеграційний. Тобто, так само був поданий законопроект про заборону на телебаченні, на радіо, реклами тютюнових виробів, слабоалкогольних напої, бо, розумієте, у нас вже футбол без пива не футбол, бокс без горілки у нас не бокс, розумієте, маячня повна. І відповідно, але Україна зараз на першому місці по дитячому алкоголізму, і в першу чергу це є пивний алкоголізм. І підтримав, знову ж таки, вирішили підтримати в першому читанні цей законопроект. Вже буду, тепер моя вже справа про, скажімо так, цей законопроект пробити в порядок денний, скажімо. Ще дуже кардинально поставили мовне питання, тільки прийшли в Верховну Раду. У нас глядач не заступ, будь ласка, коротко, якщо можете, кілька репліки. Знаєте, яскравим прикладом є вчорашній виступ Єфремова українською мовою. І це перемога. Так, це перемога. У нас є глядач, ми слухаємо вас. Говоріть, будь ласка, ваше запитання. Алло. Слухаємо вас. Алло. Ми чуємо вас, говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Добрий. Пане Олексій, я вас дуже поважаю, таких депутатів, як ви, можна на пальцях порахувати. Я вас дуже би просив, коли б мене прийняли на прийом. Я є інвалід війни, і коли б я до вас міг попасти. До речі, у нас ми проанонсували зустрічі з вами, і теж на сайті було запитання, коли у вас прийом? Дивіться, щомісяця у мене відбувається прийом.
приймає колишній готель «Україна», другий поверх, 41 офіс на другому поверсі, громадська приймальня народного депутата Олексія Кайди, там от така от табличка є, висить. І сьогодні якраз у мене був прийом, бо у нас є тиждень роботи в окрузі, є тиждень роботи в комітетах, два тижні пленарних. І щомісяця ми даємо оголошення в наші газети, місце «Вільне життя», газета «Свобода», «Нова Тернопільська» і інші газети, в яких ставимо анонс, що буде проводитись прийом громадян. Сьогодні ви приймали, наступна зустріч можете вже сказати? Наступна зустріч буде в грудні, але дату не можу сказати, я просто не пригадую, коли у нас коли є пленарний тиждень. Але якщо не тяжко, щоб цей пан передзвонив, зараз є моя помічниця, яка може записати координати і зідзвонитися, і тоді просто на контролі тримати і цю людину покликати, коли буде прийом. У Тернополі до того, як ви стали народним депутатом, ви мали доволі високу посаду. Чи додалося вам зараз роботи? Додалося. Додалося роботи, адже дуже багато людей звертається не тільки з Тернополя, і не тільки з Тернопільської області, а й звертається загалом з України. Тобто треба вникати? Так, однозначно. Крім того, я є першим заступником голови комітету фінансів і банківська діяльність. Дуже величезна кількість людей, які звертаються, от особливо ті кредитні спілки, і та ж сама християнська злагода, знаєте, назва хороша, гарна назва, а скільки людей та обдурили. Сьогодні у мене знову ж таки черговий раз на прийомі були люди з Тернополя, але і пишу, кажу, з усієї України, бо у нас тут християнська злагода, там десь на сході ще якась злагода, чим або не злагода. Та. Тобто дуже багато людей звертається. І, власне, крім того, ще робота. Знову ж таки, не залишає і партійна в мене робота. Я є заступником голови партії з питань якраз роботи з депутатами. Це по всій Україні. Отже, і знову ж таки, не залишаю Тернопіль, і мушу тут так справу робити. Хоча, знаєте, ви коли почали питатися за те, що зробив, і знову ж таки в Верховній Раді, хотів зразу вибачитись перед нашими глядачами, я ні одної каналізації не прочистив, ні одного крана не закрутив, вже вибачайте, знаєте, це в мене щось за написанням законопроєктів. Ні, знаєте, багато людей це розуміють, і до мене так само приходять люди, і поможіть, там десь дах тече, там десь проблема десь з виплатою там заробітної плати, і однозначно у тих тисячу звернень, які підготував, в першу чергу, правоохоронні органи, владні структури. Частина, я не говорю, що всі, але частина дає такий от поштовх. Знаєте, бо буває так, чиновник десь покладе під десь сукно той папірчик, знаєте, ту заяву, а це є доля людини. І, відповідно, інколи ці звернення, вони якби пробивають, проштовхують. Так само, я кажу, наші правоохоронні органи, знаєте, наша доблесна тернопільська міліція. Писав Олексій Петрович, пише, просимо, журналісти дали перелік точок, де у нас підпільні казино. Нема у нас провели перевірку, нема підпільних казино. Люди кажуть, є. Далі, кажу, що торгують в магазинах після 10-ї вечора, після 22-ї години, торгують спиртним. Та ні, міліція перевіряє, нічого не підтвердить. Допоки я не написав звернення на міністра внутрішніх справ, на Захарченка, і не вимагав проведення переатестації начальника міліції Тернопільського Хілюка і всього особового складу, вже пишуть мені, знаєте, знайшли два казино. Одне на Монастирського 42, друге на Київський 2. Значить, є. Почали перевіряти магазини, позакривали деякі магазини. Так, значить, є. Значить, треба десь працювати, трошки рухатися. Так само, кажу, по багатьох питаннях. Розумієте, коли ставиш питання, відмашка. Нема питань. Бо я ж зразу ж не пишу на Генеральну прокуратуру, наприклад. Я пишу, наприклад, на обласну прокуратуру, на обласну міліцію. Нема реакції. Я пишу, так. Нема реакції, я йду особисто на прийом. Я вже два рази був на прийомі у Захарченка, ставив питання. От після того почалася, власне, та переатестація міліції. Не подобається кайда тернопільській міліції. Але ж знову ж таки, я ж не дівчина, щоб подобається. Коли я народний депутат. Коли ми говоримо про каналізацію, то, напевно, хтось не розуміє, до якого рівня чиновника звертатись чи депутата. Це але, не від хорошого життя. Знаєте, що? Але це рівень довіри. І це має тішити. У нас є глядач на зв'язку, очевидно, він нам довіряє або має якісь запитання. Ми слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Пане Кайда, працівник аеропорту вас турбує. Колись при головуванні в обласній раді ви обіцяли підняти аеропорт на ноги і заплатити зарплату нашим працівникам. І до сих пір цей віз і досі там. Ні зарплати, ні аеропорт не працює.
Добре, даю відповідь. Дійсно, надзвичайно складна ситуація з нашим аеропортом, але я думаю, що зараз справа зрушиться. Ну, ви бачили, майже рік обласна рада не працювала. Територіальна виборча комісія не вводила депутатів. Вже декілька років, вже поміняли склад територіальної виборчої комісії, хоча, знаєте, там шило на мило поміняли. Ну, от. І, знову ж таки, зарплата працівників аеропорту, в тому числі, залежить від того, як подасть в бюджеті обласна державна адміністрація ті стрічечки з цифрами. Що на аеропорт стільки, так, на зарплату, на таке-то комунальне або державне підприємство стільки, стільки, стільки. Щодо нашого аеропорту, основна проблема, тобто нам самим не витягнути цього. Інвестор не прижився. А я вам скажу, ні, а чому інвестор не прижився? Інвестор ставить зразу конкретне питання. Покажіть, будь ласка, от як кожна людина десь іде, каже, покажіть паспорт, так? Щоб щось десь там взяти кредит, наприклад, вам кажуть, дайте паспорт. Офіційно все правильно. Має, і інвестор питає, а ну покажіть державний акт на землю. А у нас дуже цікава ситуація з державним актом на землю, на аеропорт. 200 гектарів землі. Спочатку почали потихеньку краяти, і вздовж от аеропорта, вздовж тої траси, що на Хмельницькій, почали виникати грибочки. Оце, до речі, так само і до працівника аеропорту. Заяви, де ж від вас, що от так і так дірібанять землю, інакше не скажеш. Почали з'являтись будиночки. Інформація, що ніби силовики наші. Я, будучи головою обласної ради, думаю так, грошей немає, так, на новий державний акт, будемо відновлювати державний акт через суд. В зв'язку з нововиявленими обставинами подаємо в суд, щоб повернули той державний акт, який був. І ось, розумієте, диво, сам транспортний прокурор приходить на суд і просить суд не відновлювати державний акт на аеропорт. І кажуть, що нібито будиночки отам отут, один з них так само його. Тільки десь там є у нас один чоловік, який має кукурузник той, який час від часу літає десь з парашута. Тільки десь кукурузник злітає, зразу в аеропорт приходять, от чомусь цей чоловік не говорить, зразу приходять працівники міліції і кажуть, хто дав дозвіл на польот? А що, літає, жужжить, розумієте, він злітає, сідає, і отим добродям, які там будиночки побудували, воно їм жужжить. Ну, а кажуть, хто у нас має вплив? Хто має важелі? А важелі у нас мають правоохоронні органи, так? В першу чергу. От воно і стоїть питання. Але я ще раз, вертаючись до зарплати. Обласна рада запрацювала. Був ухвалений бюджет, була ухвалена програма соціально-економічного розвитку. Те, що я, пригадуєте, казав ще на початку року. Я казав, заведіть депутатів. Заведіть депутатів, буде кворум, бо так само ж не було на сесії 108 депутатів. Не було. Тому що, я казав, це є людський фактор. Хтось захворів, хтось поїхав відрядження, когось з роботи, там, знаєте, ну є такі термінові, не можуть відпустити або ще там щось. І було, по-моєму, 93 депутата. Не 108, а 93. Це завжди. Але, чи, так, правильно, так. Але завжди але зараз звинувачують, от Свобода блокує Раду. Я кажу, ні, Свобода не блокує. Ми вимагаємо не вибіркового народовладдя, а ми вимагаємо, якщо мають бути депутати заведені, вони мають бути заведені. Завели депутатів, обрали голову обласної ради, але знову ж таки казали, от вони тільки, щоб когось там пристроїти на роботу. Ні. Спочатку був ухвалений бюджет, а тоді вже був обраний голова обласної ради. І якраз Свобода показала, що нам не посади головне. Нам головне добробут людей. І ми ухвалили бюджет, прийняли деякі зміни, прийняли програму соціальну, економічну, а потім вже обирали голову. Є надія, що в цих людей буде зарплата? Є надія. Є. У нас є глядач. Ми знову слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Олексій Кайда. Я. Це я, Оксана, Текстильна, 1440. Я зараз до вас приймаю в ефірі і бачу вас по телевізору. У мене таке до вас питання. Ми з сином, наші тиску, є кредитна спілка, ми взяли кредит. Взяли кредит на 80 тисяч, і нам треба було по 500 гривень платити кожного місяця. Коли ми прийшли, щоб взяли кредит, вони нам сказали, платіть ще перший знос 500 гривень. Ми заплатили той перший знос, прийшли питатися, де гроші, бо ми заплатили вже 3,5 тисячі. Я живу на Тексильній 1440, гуртожиток.
і син працює, і я працюю, і ми тих грошей не отримали, і нас обманули. Я ходила, плакала, крикала на колінах. Я ті гроші зайняла з кредитної карточки, бо я більше не маю грошей. А як називається ця кредитна спілка? То кредитна спілка, от того, де ті наші тиско, такі сиренькі дім, де продають віночки на другому поверсі. Добре, пані Оксано, дивіться, я записав. Я записав. І я звернувся до правоохоронних органів, щоб вони перевірили діяльність цієї кредитної спілки, так? І я думаю, що найближчим часом вияснимо, хто там, що там і хто за тим стоїть. Скажіть, будь ласка, а можна до вас якось прийти на прийом? Скажіть мені. Можна до мене на прийом прийти. Єдине, що в мене наступний тиждень є пленарний, але ще раз говорю, на колишній готель Україна, другий поверх, 41-й офіс, це є громадська приймальня народного депутата, там є постійно мої помічники. І можете туди підійти, написати заяву, і ми будемо рухати цю справу. Добре? Дуже добре, дуже вам дякую. Чи є у приймальні, дякуємо вам, чи є у приймальні телефон? Немає, на жаль. На жаль, немає. Перші кроки обласної ради, коли вона вже запрацювала прийняти бюджет, на вашу думку, вони правильні? І що далі би варто було зробити уже? Ну, скільки ж лишилося до кінця цього дивіться, року? Дивіться, відбулося два пленарних засідання. І протягом двох пленарних засідань Тернопільської обласної ради прийнято понад 130 питань. Тобто депутати розуміють, що необхідно працювати, тобто, знаєте, кажуть, ми за рік десь наганяємо то, що десь не робилося, не з вини депутатів, ще раз, і не з вини депутатського корпусу, а, власне, через ту територіальну виборчу комісію, яка штучно гальмувала, власне, ведення депутатів в обласну раду. Але ухвалений ряд питань. І в першу чергу це господарські питання. Це є розглянуті питання, і в першу чергу, кажу, бюджет, програм соціально-економічного розвитку, близько 5 медичних програм ухвалено. Прийняте питання по дорогах частини, частину прийнято рішення по кар'єрах, надані дозволи. Тобто обласна рада запрацювала. І я знаю, що я спілкувався з головою обласної ради, десь, по-моєму, протягом двох тижнів буде знов скликана сесія, знову є робочі питання, є питання, які треба необхідно найближчим часом розглянути, і рада вже все запрацювала. Є голова Василь Хомінець, свободівець, людина з досвідом, людина порядна, і який вже, до речі, теж не встиг стати на цю посаду, вже проводив прийом громадян сьогодні, вчора, тобто людина працює. Так. А глядачі нас дивляться, і ми перед тим, як перерватися на рекламу, послухаємо ще запитання одного глядача. Добрий вечір. Добрий вечір. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. У мене є таке запитання. Я працюю на шкільному автобусі. Так. Працюю на шкільному автобусі. І коли ми ті автобуси отримали, одним словом, ці автобуси не підлягають для експлуатації, для перевезки дітей. А де які? Скажіть, якісь координати ваші? Це Теребулянський район. Ви цього року отримали? Я рульове управління. Я вже звертався, дзвонив на завод, вони спирають на шини, тому подібне. А устраняти свої недостатки вони не хочуть. Там відмовляють, відказані ці рульові тяги. Починаючи вібрації автобуса, кидають цілим автобусом трясе. Я вже пару разів до них дзвонив, вони ніяк не реагують. Я думаю, що не повинні ви приїхати і устранити свої недостатки. Знаєте, я думаю, що... Я зрозумів. Я думаю, що найдієвіший метод – це буде моє звернення в Генеральну прокуратуру, тому що я думаю, що це не тільки по Теребовлянському району. Я думаю, аналогічна ситуація по всій Україні. А вже прекрасно розуміємо, що зараз відбувається в Україні. В Україні відбувається, скажімо так, розтягування, розбазарювання, вибачте за жаргон, дерибан. Коли невідомі якісь фірми, ну от зараз у нас піднімалося в Верховній Раді питання закупівлі швидких допомог. Переплачено 200 мільйонів гривень. 200 мільйонів переплатило Міністерство охорони здоров'я. І само собою, що ми будемо викликати Богатирьову на килим і будемо ставити питання.
За тих 200 мільйонів можна було додатково ще купити ряд тих самих швидких допомог, яких у нас ж і не вистачає. Вона мені пише, що там грошей немає. Так отже, 200 гривень. Я думаю, там так само. Був тендер, там були, видно, вкрадені гроші і найдешевші купили там ті ж самі. Там ще була одна така дуже цікава ситуація, коли в Тернополі вручили шкільний автобус, до села він не доїхав, по дорозі його замінили на інший. Так, я чув за це. Ви чули про цю ситуацію? Так. Я думаю, теж варто було поставити крапки над її. Ми перервемося на рекламу буквально на кілька хвилин. Шановні глядачі, будьте з нами. Готуйте своє запитання. Народний депутат України Олексій Кайда готовий відповісти уже за кілька хвилин. Ми у студії сьогодні, у нас в гостях Олексій Кайда, народний депутат України. Якщо у вас є запитання, телефонуйте 43-39-00. Пане Олексію, все ближче доленосні вибори 2015 року. Ви вважаєтеся одним із спікерів Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в Верховній Раді. Яким бачите місце своєї політичної сили у них, особливо тепер, коли йде мова про єдиного кандидата? Чи вже у вас відомо, хто ним буде? Чи збираєтеся Олега Тягнебока висувати, можливо, Костю? Ну, дивіться. Є позиція. Я перепрошую, у нас є глядач з мобільного, і можна надати слово. Добре. Добрий вечір, слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий. Слухаємо вас. Пане Кайда, Роман Васильович Мельник, технічний коледж. Я вас дуже поважаю також, я голосував свій час. Радий, що ви, так сказати, при владі. У мене запитання. Значить, в нас будується дім. Будував колись Щепановський, зараз він банкрут. Взявся за будівництво Потернавського 7. Взявся за будівництво другий, Стоцький. Значить, забрав, як кажуть, від нас, хто ще не доплатив решту кошти. Тобто всі сплатили вже відповідні кошти. І будинок 2 роки нічого майже не будується. Їздили ми на суди. Mm-hmm. Прохання до вас. Можете ви чимось допомогти? Порадою? Будь ласка. Я думаю, що зможемо допомогти, тому що вже не раз, це не перша ситуація. Це не єдина така. Так, не єдина. Я знаю, що міська рада завжди йде на зустріч людям, і виділялася земля під ОСББ, і люди добудовували ті будинки. Мені просто треба поцікавитися, скерувати відповідні звернення в деякі інстанції. Я виясню, і я думаю, що я записав, Роман Васильович, ваші координати. І варто, думаю, може, підійти до вас в приймальню? Можна підійти. Правда? Так. Я ще раз кажу. Готель Україна. Готель Україна, другий поверх, 41-й офіс, громадське приймання народного депутата. Підходьте там постійно з 10-ї години до 6-ї є мої помічники. А ми повертаємось до виборів 2015 року. Так. Знаєте, от ситуація теж цікава. Деякі, скажімо так, з політиків або політологів, політтехнологів десь закинули таку тезу. Давайте нам єдиного кандидата до першого туру. Але, знову ж таки, є зараз, на сьогоднішній день, угода підписана 3 лідерами опозиційних сил. Тягнебок, Яценюк, Кличко, про те, що ми спільно йдемо на президентську кампанію. Ця угода була підписана ще в травні місяці цього року. І ми її дотримуємося. І тому наші, скажімо так, от цей, скажімо так, триумвірат опозиційних сил в Верховній Раді тримається поза Верховною Радою. Ви ж бачите, у нас немає ні сварок, ми завжди спільно узгоджуємо певні кроки. І, власне, ця угода так само, ми дотримуємось крок за кроком. Є, знаєте, політтехнологи, які закидають і намагаються десь розсварити. Одному розкажуть, у тебе такий рейтинг, у другому такий, третій такий. І зараз з'явилася оця концепція, яку намагаються десь особливо тут в Галичині в голови втовкмачити людям. Там вояжери різні роз'їжджають, що треба до першого туру єдиного кандидата. А я скажу, ні, не може бути єдиного кандидата до першого туру. В другому турі, так, однозначно. Чому не може бути? По-перше, єдиний кандидат, він стає прекрасною мішенью для Януковича. Що зараз відбувається? Дивіться, зараз на Олега Тягнебока, лідера Всеукраїнського об'єднання «Свобода», і на «Свободу» пішов шквал негативної інформації. Газета «Експрес» обливає брудом, вже дійшли, знаєте, ну так низько опустилися, я не знаю, ця газета перетворилася в якусь таку бульварщину, коли вже починають мертвих рухати, десь фотографії могил робити. Ну, це просто жахливо. Розумієте, накручують. І головне, що жодним чином не стверджують інформацію, а так ніби, кажуть, чули. Не пряме, розумієте, десь з винувачення. Відповідно, само собою, наші юристи працюють, але в судах розводять руками. Ну, бачите, важиш прямо, та, прямо не звинувачує. Якби сказали, от вкрав хтось, знаєте, от він вкрав, ага, все, можна подати в суд, доведи, що вкрав, і відповідно будеш сплачувати ті компенсації. Натомість десь от таке завуальовують.
Почав бруд помиє на свободу натягне бока. Щодо Кличка, отой такий. Такий, знаєте, момент підшукали, коли вносили зміни в податковий кодекс, коли записали, внесли статтю, яка, в принципі, визначає або підтверджує те, що Кличко є резидентом іншої країни і не проживає в Україні. Тобто по ньому б'ють. Так само зараз намагаються десь, знаєте, штукарити і десь так, ага, випустять, не Юлі, не випустять. Я так само в одному з ефірів центральних каналів заявив, що розглядається на банку і один з варіантів. Випускають Юлю Тимошенко. Дають можливість їй подати документи в ЦВК. Вона подає документи, ті тримають до останку. Відмовляють в реєстрації, вона вже в суд подає, але Яценюк не встигає зареєструватися вже як це. Тобто, і розчищають для всіх. І Янукович один єдиний кандидат, розумієте, там виводять Симоненка в другий тур. Ну і само собою повторюється Кучма 99. Пригадуєте, коли вивели Симоненка в другий? Той самий сценарій. Знаєте, тому я кажу, що не може бути одного єдиного кандидата до першого туру. Крім того, ви ж розумієте, три опозиційних лідера, коли йдуть в президенти, це є втричі більше штабів, це є втричі більше реклами на телебаченні, радіо, це є втричі більше, можна охопити території, власне, поїздками і агітацією, це втричі більше спостерігачів, це втричі більше членів комісій. Тобто ми прекрасно розуміємо. А ті от голови, ви знаєте, гарячі голови, які давайте вже одного кандидата. Ні, це буде мішенью, на якого зразу знімають, або перед другим туром знімають, і все, Янукович у нас президент. Так не можна робити. Ми слухаємо глядача. Яке у вас запитання? Говоріть, будь ласка, добрий вечір. Ми чуємо вас. Добрий вечір, пане Олексію. Добрий вечір. Я мати дитини інваліда, перша група А. І по догляду за дитиною інвалідом я не получаю від травня місяця документів. Ой, грошей, виплати. Дякую. Виплати ні. Я володію цією ситуацією. Я не знаю, чи ви приходили тоді. Приходила група матерів, батьків. Це є перша група А, це психічні захворювання, і має йти власне кошти з державного бюджету. Розумієте? Тоді спочатку в адміністрації придумали таке: от бачите, бюджет не приймається в обласній раді, тому вам гроші не виплачуються. А прийняли бюджет. І що далі? Знову ж таки, цих грошей немає з Києва. Та відповідно, на останню от минулого тижня було пленарне засідання, і був мій депутатський запит на Азарова щодо виділення додаткових коштів власне для вас, для того, щоб можна було заплатити ту надбавку. Розумієте? І я надію, що можливо, все ж таки, десь до кінця року це мало би статися. Хоча відверто скажу. Величезна проблема з бюджетом в країні. Це тільки в нашій області вони не отримують? Ні, це не тільки в нашій області. В багатьох областях, ні, в мене колеги депутати так само запити подавали, щоб виплатили, там, по-моєму, по Вінниці були проблеми, по-моєму, я не пригадую, але, по-моєму, по Вінниці були, по Житомирській області, тобто в багатьох областях є така ситуація, тобто комусь дам, комусь не дам, розумієте, але є величезна проблема з державним бюджетом на 2013 рік. Дірка в бюджеті, щоб ви розуміли, збільшилася вже приблизно до 45 мільярдів гривень. 45 мільярдів – це є. Якщо бюджет малювався, або, скажімо так, пропонувався з рівнем ВВП в районі 3,4, по-моєму, 3,5%, то реальний ВВП у нас 1,2%. Тобто, ну, у нас йде спад виробництва, у нас зменшились надходження. А чому зменшується надходження? Тому що бізнес іде в тінь. Тому що при такій податковій політиці, однозначно, підприємство, особливо малий і середній бізнес, не витримує. Вони або взагалі закриваються, або вони просто йдуть в тінь. Реальна картина, от я як перший заступник голови комітету фінансово-банківської діяльності, бачу реальну картину, що у нас з банками робиться. Практично всі європейські банки виходять з України. Вони тікають. Тому що, розумієте, вони привикли працювати по-чесному. Якщо вони підприємство якомусь дають кредит, так, якийсь, дають кредит, а потім підприємство через суд доводить те, що банк ще й винен. Ті за голову беруть, кажуть, що ж у вас за суди. Ну, ми прекрасно розуміємо. Судді заплатили десь
долю якусь, і відповідно суддя ухвалює рішення не по-чесному, а на користь той чи той комерційної структури. Що можете пообіцяти глядачте, чи будете тримати на контролі? Знаєте, я вам відверто скажу, я ніколи нікому нічого не обіцяю. І навіть коли я балотувався, мені казали, а от пообіцяйте. Я не буду обіцяти. Я просто буду робити свою справу, те, що я і зробив. І я надіюся, що все ж таки, власне, бо декілька депутатів, народних депутатів з даної проблематики звернулися до прем'єр-міністра. Крім того, я знаю, що я попросив своїх колег на засідання уряду буде ставитись так само питання, бо або я приходжу, або мої колеги. До речі, «Свобода» – єдина партія, яка, тобто народні депутати фракції «Свободи» – єдині, хто приходить на засідання уряду і контролює той уряд, і відповідно потім видають те, що вони… Бо було таке, знаєте, що раніше по понеділках проводили таємні засідання уряду. Про них ніхто не знав, бо всі знали в середу – день уряду. Всіх журналістів запрошували, журналісти знімали картинку, потім їх делікатно просили вийти, і тоді вже там йшло, там, і не знаю, там, що там робили. А в понеділок взагалі ніхто не знав. Ми то узнали через своїх людей в Кабміні, там таємні засідання зробили проходять. Відкритими, і головне, що по понеділках якраз і розподілялися кошти. Наліво, направо, тендера і тому подібне. Розумієте? Тобто, коли почали ходити, бо нардепам не заборониш ходити на засідання уряду. І відповідно, коли викрили то все, то ті понеділкові припинилися засідання уряду. Ну, має здоровий глузд перемогти, бо цих дітей та дітей взагалі ображати не можна. А це я кажу, більше. Я думаю, що, та, що ми доб'ємо, все-таки ми дотиснемо. Ми послухаємо глядача, у нього запитання, прошу. Ваше запитання, говоріть, будь ласка. Так, так, я чекаю. Так. Говоріть. Алло? Ми так. Слухаємо вас, говоріть. Добрий вечір. Добре. Я до пана Олексія звертаюся. Так, алло. Чуємо. Пан Олексій вас чує, говоріть. Я є тернополянка, дитина війни. І в роки війни я тут була в Тернополі. І я тут була в Тернополі, коли Тернопіль відбирали. І пішла в перший клас 1 вересня 45-го року. І будувала той наш став. І з руїн піднімала Тернопіль. Угу. Прошу ваше запитання, у нас дуже мало так, часу. Я прошу, пане Олексію, мені як дитині війни суди присудили виплатити ті гроші, що положено дітям війни. І вже в вересні 2011 року я була в тій відомості і вже на пошті була відомість, бо я подзвонила, мені сказали, скільки я маю одержати. І після 23-го ті відомості забрали, сказали, поки що немає грошей. І їх немає по сьогоднішній день. Нам суди присудили, їхні суди, Азарова суди. Дякуємо, ми зрозуміли. Я зрозумів. Давайте я вам розповім ту ситуацію, яка виникла от з виплатою дітям війни. Тобто, дійсно, є закон. Є закон України, який забороняє, взагалі Конституція забороняє в першу чергу, і закон України, який забороняє звуження соціальних тих виплат. Гарантій, так. І в бюджеті на кожен рік мало би бути передбачено виплати якраз оцих соціальних пільг, соціальних коштів. Натомість є рішення Конституційного суду. Розумієте, ну у нас просто унікальний так. Суд, конституційний, це є, ну, це ніде в світі, не те, що в Європі, ніде в світі такого нема. Він ухвалює рішення. Да, закон діє про дітей війни, про бюджет, бюджетний кодекс, але дозволяється Кабінету міністрів, ну якщо немає грошей, то не закладати їх. Добре, ну ми кажемо, ну як суд міг ухвалити це рішення? Конституційний суд, тобто це є порушення Конституції. Але існує таке от рішення, таке, якби то, так, знаєте, такі колапси, таке знаєте, глупе знає, рішення, розумієте, яким вони дають можливість тому ж самому уряду Азарова, Януковича, Табачника, от і от банді не включати в порядок, в бюджет, на 13-й рік, на 12-й, так само в 11-му вони там поскорочували, власне, ці виплати. Само собою, допоки опозиція є в меншості в Верховній Раді, ми не можемо повернути цю ситуацію. Бо навіть я кажу, от ми ставимо питання про відміну тої ганебної пенсійної реформи. Вони голосують. Не голосує партія регіонів, не голосує частина позафракційних, тих так званих незалежних. Хоча ми закликали, не голосуйте за незалежних. Вони аж дуже-дуже залежні. От. І зараз воно... залежить, так, і якраз от воно і зараз показується на ділі, як воно є. Вони просто карточки витягують або йдуть засідання. Ми поговорили, так звели мову до дітей з особливими потребами, до дітей війни. А тепер про ще одних дітей поговоримо, ненароджених. Тих, які хочуть, матері хочуть народжувати в нормальних умовах.
умовах, якісних умовах, їм потрібна якісна медична допомога сьогодні. Перинатальний центр в Тернополі, чутками, скандалами обросло все, яка ситуація сьогодні, чи запрацює він, коли запрацює? Знаєте, ну, на превеликий жаль, але є такі ділки, і в Тернополі в тому числі, теж не приїхали десь там, не з Донецька, знаєте, там, чи не знаю, там, чи з Житомира, чи ще звідкись. А є от наші місцеві, доморощені, які взялися, яким дали можливість робити ремонт цього перинатального центру. І я в свій час звернувся в правоохоронні органи, зокрема в прокуратуру і в міліцію, провести перевірку використання бюджетних коштів. І зараз вже, от, вже закінчилась нарешті та перевірка, пройшли експертизи, і вияснилося, що вкрадено бюджетних коштів на 215 тисяч з цього перинатального центру, з одного. 215 тисяч. Зараз справа передана в суд. Я буду дуже уважно слідкувати за рішенням суду. І знову ж таки, судді, напевно, що не донецькі, не луганські, не запорізькі чи бердянські, а місцеві. Я хочу подивитися, чи вони ухвалюють законне рішення. Тому що вкрадено не у вас, не у мене, вкрадено у тих дітей, ще не народжених, які мали би народити в цьому перинатальному центрі. І сьогодні ми рятуємо дітей там вагою 500 грамів. Так, це було б ми ж бачимо, ну дійсно, всі намагаються. Однозначно, однозначно. І тут просто вкрасти, розумієте, десь нажити свою кишеню. Ще одне запитання, будь ласка, якщо можна, коротко. 5 листопада ви брали участь в засіданні під комітету з питань залізничного транспорту у Верховній Раді, і де розглядалися законодавчі ініціативи щодо відновлення руху пасажирських потягів. Які результати? Це теж актуальне питання для Тернополя. Так, дуже багато. І мені, знаєте, під час виборчої кампанії дуже багато питань стало, що познімали дуже багато потягів. І, власне, я і мій побратим, член Всеукраїнського об'єднання «Свободи», до речі, екс-депутат Тернопільської обласної ради Анатолій Вітів, він є членом цього комітету, ми зініціювали розгляд питання і підготували ряд проєктів постанов Верховної Ради щодо, власне, відновлення руху поїздів. Закликом був заступник начальника залізниці, був заступник міністра інфраструктури, це ж їхній так само напрямок, ряд різних там клерків. І дуже, знаєте, дуже добре, що підтримали так само депутати, і не тільки з нашої фракції, а там десь з Батьківщини, з Удару підтримали це питання. І дуже гостра була дискусія, і нам пояснювали дуже багато моментів з Укрзалізниці, що от неефективно, люди не їздять. Натомість я навів той самий аргумент з тими хюндаями. Знаєте, нікому не потрібно. Прекрасно розуміємо, що хтось собі заробив величезну круглу суму, запустивши ті хюндаї. І коли, розумієте, людина там 5,5 чи 6 годин їде не сидячи і платить як за купейний, розумієте, або і дорожче, аніж за купейний, якщо першого класу. І знову ж таки є вказівка не продавати квитки поки на інші поїзди, поки не продадуться на хюндай, ну це катастрофа. Власне, дуже гостра дискусія була, і власне через те, що була підтримка депутатів, ну не знаю, але таким, скажімо так, дивним чином, можливо, збіг обставин, а може дійсно те, що ми от разом спільно дотиснули, зразу буквально на другий день були пущені додатковий поїзд Київ-Івано-Франківськ-Київ. Так, він наразі, його пустили якби ніби на канікули дитячі, але крім того, був додатковий вагон Київ-Ковель, додатково був долучений до потягу. Тобто я навожу приклад ще, знаєте, тої спільної роботи з депутатами і, власне, того, що під лежачий камінь вода не тече. Тобто треба от крапити для того, щоб дійсно був результат. І вже, власне, от той поїзд Київ, бо навіть, може, ніхто не всі зрозумів, Київ, Івано-Франківськ, Київ, він іде через Тернопіль. Ну і слава Богу. І на завершення, буквально вже таке трохи неполітичне питання, з розмахом іде спорудження біатлонної бази в Тернополі.
траси у Тернополі. Кажуть, що це надихнула вас дружина, а ви, власне, посприяли цьому? Яка ситуація сьогодні? Чи справді бути біатлонній базі у Тернополі? Знаєте, я... Розкажіть, де дружина? Давайте так. Я не буду так десь наперед, наперед забігати, не буду там розповідати, хто там, що там, бо там перипетій навколо Підгороднього і того голови райдержадміністрації Шипановського. До речі, я написав звернення на президента, щоб його звільнили з займаної посади за той дерибан тих земель в Тернопільському районі, що навіть земель запасу вже практично не лишилися. От. І не хочу десь наперед забігати щодо будівництва цієї траси. Маю надію, що вона добудується, що буде дійсно, що ми проведемо не тільки чемпіонат України, але і етапи Європи або етап Кубку світу з біатлону. Є відповідні певні домовленості, не хочу просто забігати наперед. Щодо дружини. Дружина зараз в Норвегії, завтра стартує чемпіонат Норвегії з біатлону, відкритий чемпіонат з Норвегії, і наша збірна, олімпійська збірна з біатлону буде бігти, будуть змагатися. Ну, це, якби, знаєте, перед початок сезону, тому що сезон починається десь 24 листопада в Швеції, в Остерсунді шведському, і вже починаються, скажімо так, ті перші старти етапу Кубку світу, ну, а вже в лютому місяці, 7 лютого, то всі будемо слідкувати за нашою збірною з біатлону та за тими змаганнями. Я вам дякую. Ви, напевно, маєте чим обмінюватися, коли збираєтеся разом, враження, правда? Ми будемо чекати вас ще у нашій студії з новими новинами. Це був Олексій Кайда, народний депутат України. На все добре. Щасливо.